Галина Гвоздецька працює в Зіньківському лісництві, збирає полуницю. Жінка розповідає, залежно від розміру, ягоди збирають у три відра. Це вже шосте. На сорти ділимо, є краща, є середня і дрібненька. Зранку вже десь назбирали ящиків 150, по 5 кілограм ящик. Ми складаємо багато, щоб не текла нас вона. Зразу відвозимо подвал. Городину та ягоди вирощують в державному підприємстві «Ярмолинецьке лісове господарство». Про це розповів його директор Іван Кирилюк. Через повномасштабну війну цьогоріч насадження збільшили. Для цього виділили площу 15 гектарів, у 7 разів більшу, ніж минулого року. Ну, я вам так скажу, якщо ми не садили картоплю, то ми почали її садити, і в нас її 3 гектара в цілому по лісгоспу. Якщо ми не садили помідору, не садили перець, то ми його почали садити, є 2 гектара перцю. Між рядами молодої малини посадили кріп, цибулю, червоний буряк та інші овочі, щоб земля не пустувала, розповідає лісничий Зіньківського лісництва Микола Магаляс. За його словами, такі насадження малині не шкодять. Вона почне дозрівати, коли овочі вже зберуть. 0,7 гектара у нас овочевих культур. Тобто це бурячки, і морква, і капусти, і перці, є вільні короба, які ми використали. Того року забрали дуб звичайний з короба, а цього року ми посіяли, там перець посадили і помідору. Частину овочів використовують для приготування сухих супів українським воїнам. Решту городини, яка залишиться, продадуть, розповідає Іван Кирилюк. За його словами, всі 10 лісових господарств Хмельницької області додатково займаються побічним лісовим користуванням, вирощують городину на 18 гектарах землі. Як такий вид діяльності лісових господарств, як побічне користування в умовах війни, вплине на ситуацію з продовольством в Україні, розповіла телефоном аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин. Це дуже гарна ініціатива, яка дозволить на регіональному рівні забезпечити населення вашого регіону необхідними продуктами харчування, ягодами, овочами. Є певні категорії продуктів, де спостерігається певний дефіцит, і це пов'язано з тимчасовою окупацією південних областей. В можливій зоні ризику знаходяться перець, томати, цибуля. Іван Кирилюк розповідає, зараз у Ярмолинецькому лісовому господарстві є 2 гектари полуниці. Для неї виділили ще землю, її планують засадити осінню. Поки тут посіяли сою. Ми вивільнили площі, які були в нас занедбані, скажімо так, певний час, декоративним посадковим матеріалом. Загалом, каже Іван Кирилюк, планують висадити полуницю на 5 гектарах. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.